Олександрійська мобільна бригада соціально-психологічної допомоги увійшла в число кращих в Україні і за свою відмінну роботу отримала ось таку красуню. Олександрійка Єлизавета Сергієнко постраждала від сімейного насильства, яке щодо неї вчиняв колишній чоловік. Молода жінка зазнала болю та принижень і навіть була позбавлена спілкування з дитиною. Подолати складні життєві обставини допомогли спеціалісти міської служби психолого-соціального консультування. Був тривалий час, коли я була позбавлена спілкування з донькою, я її не бачила на протязі 3 місяців. Це був дуже тяжкий період, і дана організація допомогла мені її повернути. Вони екстрено реагували на мої виклики. Також вони продовжили припис, обмежений припис відносно мого чоловіка, тому що він переслідував мене, погрожував мені, моїм батькам, і це було дуже страшно. Я півроку не могла ходити спокійно по вулиці. Раніше психологи, аби надати допомогу постраждалим, змушені були шукати транспорт або добиратися пішки, поки у серпні минулого року не була створена мобільна бригада під патронатом ООН. Тоді у штат додали водія. Ми спочатку виїжджали на виклики або з працівниками поліції, і в нас був автомобіль нашого водія. Зараз, так як ми показали гарні результати, ми ввійшли в ті громади, яким подарували, якби вручили автомобілі для роботи. Нові автівки придбали завдяки бюро USAID з питань гуманітарної допомоги за сприяння віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, Мінсоцполітики та Фонду ООН у галузі народонаселення. Службовий транспорт днями в Києві отримали 60 мобільних бригад, з-поміж них і Олександрійська. Тут повна модифікація електронної начинки, яка тільки може бути. Тут і клімат-контроль на случай жари, і двохзонна печ, круїз-контроль, повний комп'ютер стоїть бортовий, який обеспечує надзор за топливом, за состоянням і підкачка шин, і переключення автоматичної коробки передач. Головна перевага нової автівки – висока прохідність. Адже мобільна бригада обслуговує не лише Олександрію, а й населені пункти 6 територіальних громад в радіусі 50 кілометрів. Тож часто доводиться їхати бездоріжжям, аби відреагувати на звернення різного характеру, яких додалося в умовах сьогодення. Найчастіше звернення на сьогоднішній день – це конфлікти між подружжями і конфлікти між батьками і підлітками. Багато звернень людей ВПО, які перемістилися з окупованих територій до нас, да, і там, де декілька поколінь об'єднуються для того, щоб зекономити бюджетні свої кошти. І там теж виникає багато в них питань, де вони не можуть самі розібратися і загострюються конфлікти. Мобільна бригада щотижня здійснює близько півсотні виїздів. Тепер їх робота буде ще більш оперативною. Дуже круто, що в даній організації є мобільна бригада, тобто люди будуть швидко реагувати на такі ситуації і постраждалі не будуть боятися, що бригада буде їхати дуже довго. Тим, хто потребує психологічної підтримки, мобільна бригада готова оперативно її надати. Достатньо зателефонувати за номером, що на екрані. Послуги анонімні і безоплатні. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN.